Фармадол – таблетки від головного болю. Слано, не так давно твоїй молодшій дитині, доньці Марії, виповнився рік. Ну, святкували, звичайно, з розмахом, як вміє ваша родина. Що з цього всього сподобалося самій Марії? Перша нова сукня, вона їй сподобалась, вона навіть не кричала, коли я її одягала на неї. Кулі, багато, одиничка, і ще місяць після дня народження вона гралася цими кульками. Ми зробили особливий кейк, в рік дитині ж солодкі надають. Ми за якимось особливим рецептом зараз роблять так для діток, і вона їла ручками. Небагато з'їла, але побавилася. Як ви вирішили питання з тим, щоб Іван не ревнував до того, що у молодшої день народження? Підготували і Іванові теж подарунок. З самого початку народження Марії дуже ревнує. Почав не контролювати навіть свої рухи. Він хоче її обійняти і навіть так стискає. Я кажу: "Іван, Іван, полегше, полегше, це ж Марійка". Він каже: "Та-та-та, я з любов'ю". І отак її, знаєш. Так, є таке. Ми навіть звернулися до психолога, що робити, щоб не наробити поганих справ для своїх дітей. Так давно в тебе вийшла пісня «Солодкі 16». Ти придумала, що у твоєму кліпі на твою пісню мають знятися твої колеги з гурту Real O. У такій зірковій масовці. У всіх складні графіки, всі мами. І точку перетину знайшли у Стамбулі. І у Стамбулі вирішили зняти кліп. Я пишаюся цією дружбою, щиро і відверто. Мені взагалі на подружок якось не щастить. І це єдині мої подружки. Вони одразу сприйняли цю пропозицію. У нас є групка в Телеграмі «Кури» називається. Коли всі дивилися на вас як на зірок на сцені, ви себе між собою курками називали. Тому що коли ми зустрічаємось, нас не зупинити. Ми розмовляємо, жартуємо голосами бабок, голосами кур. Ну, тобто ми дуже веселі дівчата. Не встигли напитися, на жаль, залишили це свято на наступний раз. Адже ми зустрілися в чотирьох перший раз за 10 років. Oh,